А як інші учасники форуму відреагували на активність української делегації у Давосі? Та чи справді почули те, що хотіли сказати світу представники нашої держави? Давайте запитаємо це в одного з учасників безпосередньо цих подій, політолога Володимира Фесенка, який бачив все на власні очі. Пане Володимире, радий вас вітати. Скажіть, от якщо оцінювати за п'ятибальною системою роботу нашої делегації, яку оцінку ви поставили? Бо тут у нас в Україні реакція була неоднозначною. Критикували і виступ президента, і домовленості урядовців. Мені цікаво, як все це виглядало безпосередньо у Давосі? Ну, і там лунали теж дуже неоднозначні оцінки. Щодо виступу Зеленського і взагалі його візиту, він був дуже коротким, але виступ жваво обговорював, особливо іноземні учасники українських заходів. І думаю, в цьому сенсі президент досягнув свого результату. От в першу чергу обговорювали його ініціативи для інвесторів. Да, по-різному, там теж різні оцінки лунали. Я б узагальнив їх так. Обережна зацікавленість. Але от, що цікаво, за моїми спостереженнями, іноземні інвестори оцінювали більш позитивно представники іноземного бізнесу, ніж наші. От один приклад. Відомий український бізнесмен Олександр Ярославський не без іронії запитав прем'єр-міністра Гончарука, чи будуть няні для вітчизняного бізнесу. Але відповідати довелося серйозно. І, між іншим, от якраз от по виступу прем'єр-міністра і по відповідях його на запитання реакція теж була неоднозначна. Я думаю, що на майбутнє от до таких виступів і роботи з інвесторами треба готуватися окремо, буквально по деталях. Тому що не гасла потрібні, а конкретні речі. Тому от по Гончаруку більш критична оцінка. Але скажу так, що от дуже корисним, на мій погляд, Давос був не тільки для там прем'єра і президента, для наших депутатів, які туди приїхали, для молодих депутатів це просто був колосальний урок і дуже корисний. І я бачив наших бізнесменів, їх там було багато, аншлаг був в Україн-хаус. І от в цьому сенсі це теж позитивний результат. Володимир, одне з того, що всі не очікували, це новина про домовленість між Україною та Німеччиною про можливу участь Deutsche Bahn в управлінні українською залізницею. Чи вважаєте ви правильним таку от готовність наших урядовців залучати іноземців до управління стратегічною компанією? Ну, я тут дві речі відзначу. Щодо самої «Укрзалізниці», цієї домовленості, мені здається, це черговий експеримент. Дуже багато, я б сказав, занадто багато було скандалів і є скандалів навколо «Укрзалізниці». І тому і попередня влада, і нова влада шукають інструменти, як оздоровити і фінансову ситуацію, і підозри щодо корупції в цій компанії. Подивимося, як це буде реалізовано. Але що насторожує? От інформація про цю домовленість, вона була така, ну, мені здається, трошки завищена. Мені здається, що прем'єр-міністр зараз хоче продемонструвати швидкі результати, а от зміст самої домовленості ми ще не знаємо, тому будемо оцінювати, коли побачимо документи. Зрозуміло. Я дякую вам за ці відповіді. Володимир Фесенко був на зв'язку зі студією «Подробиць тижня».